випросив свого сина дар чудесний, щоб по страстях розквітли для нас воскресні весні. А ще випросив шевченківського духу, що формує націю, духу, який завжди йшов із народу, тому й по сьогодні таке живе і державотворче кобзареве слово. Тарасу Шевченку напередодні 200-ліття від дня народження присвячується. Пісні на слова Тараса Шевченка у виконанні заслуженої капели бандуристів України «Кобзар» з Трусівського будинку культури Теребовлянського району Тернопільської області. Художній керівник та головний диригент, заслужений працівник культури України Михайло Носатий. Хормейстер, заслужений працівник культури України Ігор Козак. Зустрічайте!